що святкуємо в неділю святих отців Першого Вселенського собору. Про Пресвяту Богородицю, про вічне життя, про віру, церкву, богопосвячених осіб, мирян. Про такі теми доступно і у форматі діалогу, що вівторка говорять під час катехизмових наук при Ужгородському, Хрестовоздвиженському, греко-католицькому кафедральному соборі. Це освітній проєкт про правди віри і для парафіян собору, і просто для всіх охочих. Ініціативу ще в 2021 році започаткувало подружжя отця Мартина та пані Наталії Анділошів. Згодом проєкт поставили на паузу, а тепер, після Великодня, у неділю жінок-мироносиць запустили знову. Отож, закликають долучатися. Багато християн, які цікавляться, живуть християнським життям, ходять в кафедральний собор чи в інші церкви, ходять на богослужіння, але далеко не всі розуміють, наприклад, чи церковний календар, що ми святкуємо, які свята, чи якби сам зміст молитов, то цей курс розрахований на кожну людину, яка цікавиться глибше пізнати основні правди віри, католицької віри. От і більше зі змістом тоді підходити і до самого богослужіння, і до якби молитовної практики, і таким чином зростати поступово в вірі. За основу беруть такий катехизм католицької церкви. Теми кожної лекції підбирають за двома критеріями. Це і найбільші свята церковного календаря, прописані в символі віри, і щоденна богослужбова практика. Сам виклад триває 30 хвилин, а далі ті, хто слухають, можуть поставити запитання, може бути певний діалог. В цьому проєкті об'єдналося, і ще приєднуються наші священники, які в самих богословських науках спеціалізуються в різних галузях, чи вивченні Святого Письма, чи вивченні самої літургії. Тобто кожен обирає ближчу для себе тему. Серед учасників – сестра Ісихія із чину сестер Марії Ранньої Зірки. Сама з Румунії, а в Україні проживає вже 7 років як місіонерка. І молиться за мир. До таких лекцій уже долучалася раніше, і тепер продовжує. І тепер будемо продовжувати ці курси. Я дуже підбадьорюю їх через молитвою і порадою, що вони зробили ці науки. Тому що рахую, що вони дуже важливі і особисто для молоді, які потрібно відкрити віру, як щось живе, і яке наповняє серце і думках, а не тільки як обрядова практика. Отець Мартин показує, де відбуваються такі зустрічі. Це один із класів єпископської резиденції. Сам проєкт священник називає майданчиком, де можна і ставити запитання, і розвіювати чимало суспільних суперечностей. Також є особлива нагода десь, можливо, відповісти на такі дражливі питання сучасності. Але загалом це все стосується основному правд віри, так, правд віри католицької церкви, які пересічний християнин, пересічна людина, можливо, з якими має певні такі проблеми, не може на них відповісти, так, або замислюється над ними, можливо, десь комплексує запитатися. І тут ми маємо такий відкритий майданчик, де кожен може торкнутися тих правд віри, де будуть фахівці, богослови, кожен у своїй галузі богослов'я, висвітлювати ті питання, які найбільш такі актуальні. Поки в проєкті беруть участь 7 богословів, але залучатимуть таких фахівців і надалі. І, можливо, не лише з Мукачівської греко-католицької єпархії. Курс катехетичних лекцій є особливо актуальним у час війни, додають священники. Коли кожного дня переживаємо оці жахіття війни, коли особливо ця біда дуже близько вражає багато сімей, нам важливо знати, на що ми можемо спертися, або краще, на кого ми можемо спертися, і в чому полягає Божа любов, як ми можемо її пізнати і реально пережити в своєму житті. Саме у цьому ракурсі ми стараємося спрямовувати кожну катехетичну зустріч, щоб справді почати глибше жити своєю вірою і пізнавати Господа в Його любові.
На зустрічі можна приходити до класу єпископської резиденції щовівторка о 19:15 після вечірньої літургії в соборі. Або ж долучатись онлайн, відсканувавши QR-код на афішах. Триватиме цей курс лекцій до 25 липня.